Епідеміологічна ситуація погіршується в цілому по Україні. 7 міст, серед яких і Суми, перебувають у помаранчевій зоні епіднебезпеки. У суботу, 22 січня, зафіксовано 792 випадки інфікування на ковід. Це рекордна у порівнянні з минулими хвилями кількість хворих за добу. За підсумками минулого тижня, кількість нових випадків хвороби у сумчан зросла на 62%, кількість активних хворих збільшилась на 59%. Також хочеться відмітити, що COVID-19 помолодшав. Наразі спостерігається швидке зростання захворюваності серед дітей. За тиждень коронавірусну інфекцію виявлено у 796 дітей. Кількість активно хворіючих дітей в порівнянні з позаминулим тижнем збільшилась на 78%. Олена Чумаченко додає, позитивним є те, що зараз сумчани лікуються амбулаторно та у більшості випадків не потребують госпіталізації. В міських лікарнях з коронавірусною хворобою знаходиться на сьогодні на лікуванні 173 особи, це 126 дорослих хворих, зайнято 25% ліжок з усіх, які визначені для надання медичної допомоги хворим з коронавірусною інфекцією, та 47 дітей. Зайнято 35 ліжок, які були визначені для надання медичної допомоги дітям з коронавірусною інфекцією. У ВООЗ прогнозують, що омікрон може бути останнім штамом коронавірусної інфекції, але все залежить від кількості вакцинованих громадян. У Сумах щеплено майже 80% дорослого населення, тож мобільні групи продовжують здійснювати контроль за дотриманням карантинних вимог на території Сумської громади. Омікрон, він супроводжується одразу, чи починається, можливо, з підвищення температури. Температура 37,2. Оці наші скринінг, ці прибори для скринінга, якими ми робимо, якщо ви звернули увагу, то в багатьох випадках, коли вам мірять температуру, то у вас то 32,5, то 34,1, тобто, ну, точно не 36,6. От я за що, друзі, зараз хвилюю про те, що він точно не покаже, у нас потрібно 37. Треба це перевіряти. Найближча поставка вугілля, ціна якого зросла майже вдвічі, планується 15 лютого. У компанії «Суми теплоенерго» інформують, зараз для виробництва тепла використовують тільки природний газ, що не закладений у тариф. Думайтесь, тариф на виробництво теплової енергії на ТЕЦ запрацював з 1 січня? А кінцевий тариф прийнято 21-го, тобто вже 20 днів я спрацював у збиток. Саме тому мною було ініційовано розгляд питання щодо перегляду кінцевого тарифу саме в робочому порядку. У мене немає 10 днів чекати на черговий виконком. Для нас дуже важливо, який будуть мати сумчани тариф, і ми будемо за цим слідкувати, щоб тариф не змінився в їхніх платіжних дорученнях. Я хотів би, щоб ви звернули увагу на якість подачі теплоносія. Я розумію ваші проблемні моменти, розумію, що зараз немає вугілля, вам треба було перейти на газ, ми це все розуміємо, але якість подачі повинна бути на вищому рівні, як це потрібно, повинно бути в звичайному режимі. Учні 5-11 класів у Сумах знову навчаються дистанційно. Зараз освітяни вирішують питання організації навчального процесу у початковій школі. Ми отримали протокол наради при голові Сумської обласної державної адміністрації, де нам теж рекомендують, як ви і говорили, що особливо стежити за роботою захворюваності перших четвертих класів і тоді приймати рішення щодо запровадження дистанційної форми в молодших класах на підставі аналізу захворюваності окремо по кожній школі. Тому ми моніторимо кожного дня, і якщо бачимо, що школа вже потребує, 50% знаходиться її учасників освітнього процесу вже на самоізоляції, то зрозуміло, що треба вирішувати питання з дистанційною формою. За останній тиждень зафіксовано 85 випадків вуличного травматизму. Ми аналізуємо дані випадки, які відбуваються, і відповідно вживаємо заходи до суб'єктів господарювання. Але на сьогоднішній день ця ситуація становиться на прибудинкових дорогах і внутрішньоквартальних. Значить, я звертаюся до всіх управителів і голів ОСББ, терміново вживайте заходи. Ні, ми почнемо працювати так, як положено. На набережній річки Стрімка, ті, хто торгують, несанкціоновано торгують, вони вас бояться.
От вони кажуть, що коли ви одіваєте свою ту кепку, шапочку... Мене, кличка в мене шляпа. Ну, я це знаю, де боюся. Одіваєте шляпу свою, і тоді вас бояться. Ну, це, знаєте, це тільки на набережній річці Стрілка і тільки підприємці, ті, які несанкціоновано торгують. Тільки вони. Всі інші, на жаль, не бояться. Давайте включаємо шляпу по підприємцям, які не хочуть прибирати. Роман Сорока, новий директор КП «Футбольний клуб Суми». Побажаємо новому керівнику і всьому колективу футбольного клубу успіхів, всього саме найкращого, щоб дійсно, друзі, шановні наші футболісти і керівники, і тренери, ви прославляли наше місто. Контракт з новим керівником укладений терміном на 5 років. За матеріалами Сумської міськради, Діана Писанка, АТВ.